Робочий тиждень завершився. Підсумки економічної активності України та Вінниччини, зокрема, підбиває програма «Економічний вісник». Вітаю в студії Валентина Пустовіт. А поговоримо сьогодні про таке. Створення сільськогосподарського кластера, можливості економічної співпраці виробників Вінниччини та Молдови за підтримки Європейського Союзу. Причини неякісного опалення в житлових будинках, відповідальність підприємств, теплопостачання, права споживачів. В грудні 2017 року стартував один із проєктів Єврорегіону Дністер, мета якого – підвищення конкурентоздатності сільгоспвиробників та продукції переробки, розширення ринків збуту. Протягом 2018 року будуть налагоджуватися інноваційні вектори співпраці в цих сферах між Україною та Республікою Молдова. Також продовжиться робота над проєктом управління побутовими відходами. Головними напрямами реалізації цих та інших програм, які запроваджує організація «Єврорегіон Дністер», є тренінги та навчання представників територіальних громад, обмін досвідом, залучення грантових ресурсів. Про перспективи міжнародного співробітництва Вінницької області з регіонами сусідніх країн дивимось далі. Законодавчі та податкові зміни, втрата налагоджених ринків збуту, зростання собівартості виробництва змушують вітчизняних виробників об'єднуватися та вирішувати спільні проблеми. Можливості такої співпраці надаватиме і проект «Транскордонна мережа для інноваційного сільського господарства» в рамках програми територіальної співпраці країн Східного партнерства «Молдова-Україна», яку співфінансує Європейський Союз через Німецьке товариство міжнародного співробітництва. Ми повинні об'єднати і товаровиробника, і торгівлю, і всі установи, які будуть давати сертифікати, і ті рекомендації від наших інститутів щодо підготовки ґрунту до посадки тієї чи іншої структури, яка відповідала європейським зразкам. І як підсумок буде інноваційний центр, де кожен товаровиробник зможе свою продукцію віддати на сертифікацію. Таке обладнання передбачено, і ми будемо його закупляти. Сучасне обладнання, автоматичний амінокислотний аналізатор, забезпечить досконалі дослідження сільськогосподарської продукції. І в результаті отримати необхідні сертифікати, якщо якісні показники будуть відповідати стандартам. В рамках проєкту вивчатимуть нові технології виробництва, пов'язані зі зміною клімату. Багато товаровиробників вже після того, коли ми розказали про наш проєкт, зацікавлені в тому, щоб вступати і в засновники, і в члени кластеру для того, щоб ефективно рухати своє господарство і свої справи економічні, в тому числі і фермери. Фермери надзвичайно зацікавлені, я навіть не чекав, що буде така активність від фермерів. Небагато землі, але активність надзвичайно висока. Пробудилась активність людей пошуку нових форм, таких ефективних форм для їхнього господарювання. Робоча група, яка працює над створенням кластера, вже обговорила статут, визначила координаційну раду. До травня поточного року спілку планують зареєструвати і до листопада працювати над її розвитком. Програма, в цілому ця програма завершується 1 липня 2019 року. Будуть додаткові супутні проекти, над якими ми сьогодні працюємо, це з іншими фондами. Протягом 2018-го проведуть 4 тренінги на теми «Євростандартизація», «Маркетинг та закупівлі», «Інноваційні технології в сільському господарстві» та «Менеджмент». Наступна група діяльності під час реалізації проекту – це проведення обмінів кращими практиками. Ми знаємо, що навчання – це добре, але коли можна практично щось побачити, це теж дає дуже позитивні результати. Тому у нас заплановано 2 навчальних візити, таких обміни кращими практиками. Перший відбудеться в Україну. Це буде 30 учасників з Молдови, в тому числі журналісти, персонал проекту. Орієнтовний період проведення 4-денної такої програми обміну – це 6-10 серпня. І в зворотньому напрямку відбудеться візит до Республіки Молдова, так само 4-денна програма для 30 учасників. Орієнтовно заплановано на 17-21 вересня
Одразу хочу сказати, що ми тут термін встановили поки що попередньо. Це пов'язано з тим, що ми плануємо в рамках цього візиту ознайомити учасників з проведенням Дня яблука в Сорокському районі. Там якраз є можливість познайомитись з великою кількістю індивідуальних, невеликих і великих, середніх, різних сільгоспвиробників, пов'язаних з садівництвом, саме сільської місцевості, прикордонної. Інформацію про поточну діяльність і перспективи будуть доводити на прес-конференціях та на офіційному сайті. Інтернет-сторінка презентуватиме й послуги товаровиробників, їхню продукцію та попит на ринках. На зібранні робочої групи сільськогосподарського кластера відзначили необхідність консультацій щодо законодавчих актів, юридичної підтримки, інформації про залучення інвестицій. Це дослідження повністю всіх тенденцій, ситуацій, куди рухається ринок, які можливі нові напрямки, в тому числі стосовно ситуації, коли Україна та Молдова перебувають в статусі асоційованих членів Євросоюзу і таке інше. Тобто це дослідження існуючої і потенційної ситуації розвитку сільськогосподарського ринку. Причому тут так само буде проводитись аналіз і наявних у нас, так мовити, гравців на цьому ринку. Єдине, що хочу звернути увагу, що головний пріоритет проекту направлений саме на малий та середній бізнес. Тобто це підтримка малих та середніх сільгоспвиробників. І третє дослідження, воно буде проводитись українськими виконавцями, але я думаю, що воно має значення абсолютно для всієї території транскордонної проекту. Це дослідження нових сільськогосподарських умов за умов змін клімату. Це те, про що ми вже неодноразово обговорювали. Знов-таки, це певні тенденції. Ми всі знаємо ситуацію, яка зараз відбувається в сільському господарстві, яка характерна як для Вінницької області, так і для тих районів Молдови, які включені до проекту. Пов'язана вона дуже часто з монокультурним сільським господарством, з інертністю сільгоспвиробників. І знову-таки малі та середні сільгоспвиробники в більшості випадків не мають можливості замовити такі серйозні дослідження. У складі кластера передбачено не менше 30 членів – виробників у галузях рослинництва, тваринництва та переробки. У них з'явиться можливість ініціювати вирішення спільних проблем на урядовому рівні, брати участь у формуванні законодавства та міжнародних комунікаціях. Очень много сельхозпроизводитель теряет от того, что у него нет доступа к информации и нет хорошо построенной коммуникации с органами госслужбы и так далее. К сожалению, деньги или к счастью, деньги в бюджете есть, мы не можем их использовать. И мы видим, допустим, что 65 миллионов гривен неиспользованных осталось в бюджете, которые были выделены на сельское хозяйство. О чем это компенсация? Это компенсация, которую должны были получить сельхозпроизводители. Вот на середину декабря месяца 65 миллионов было неиспользовано. Это говорит о том, что люди, которые требуют, которые необходимы эти деньги, не имеют доступа к информации, не знают, каким образом оформить документы и так далее. Создание такой международной организации необходимо в первую очередь для повышения интеллектуального развития сельхозпроизводителя, доступа к той информации, которая есть, обмена опытом в первую очередь между собой, а потом уже с нашими заграничными партнерами. Сегодня очень много разговоров идет о кооперативах. В принципе, кластер – это объединение людей, которые стремятся что-то сделать, повысить уровень производства и уровень качества в нашей стране. Наразі розглядається можливість транскордонного співробітництва між Вінницькою, Хмельницькою, Одеською, Тернопільською, Чернівецькою областями та сусідніми країнами. Проект отримав схвальні відгуки в Польщі, Румунії та Молдові і є намір звернутися до Європейського Союзу за фінансовою підтримкою в його реалізації. На сьогодні Єврорегіон Дністер ефективно співпрацює з молдовськими партнерами, на що виділено 3,5 мільйонів євро. Це мізер. В той же час, коли програма «Україна, Білорусь, Польща» за 10 років отримала більше 50 мільйонів євро. Якщо відкриється така програма «Україна, Молдова, Румунія» і війдуть Одеська, Вінницька область, ми підтягуємо таким чином, щоб Єврорегіон був базовим в цій програмі. Європейці це розуміють і, ну, принаймні, на форумі була схвальна оцінка нашим пропозиціям.
Єврорегіон Дністер долучився до проекту управління побутовими відходами «Досвід країн Вишеградської четвірки для країн Східного партнерства». Спільно з організацією «Україна, Польща, Німеччина», Міністерством іноземних справ Нідерландів проводять просвітницьку роботу в територіальних громадах Вінниччини щодо поводження з твердими побутовими відходами, роздільного збору сміття, переробки та утилізації. Ті поїздки, які відбулися, одна група у нас 35 осіб по стратегії розвитку територіальних громад, друга група десь 45 по стратегії поводження з твердими побутовими відходами. Це представники територіальних громад, але в своїй більшості це сільські, селищні голови, керівники об'єднаних територіальних громад, представники громадських організацій. Ми якраз поєднували представник влади і представник громадської організації для того, щоб вони побачили, наскільки ефективно працює такий формат в Європі. З 2012 року колектив «Єврорегіон Дністер» реалізував понад 20 грантових проєктів. З районами Республіки Молдова систематично проводять економічні, культурні та спортивні заходи. Підписано півсотні угод про співпрацю з румунськими, польськими та французькими партнерами. Ми домовилися вже з шведами по різним напрямкам, де окрема методологія сертифікації, це новий проєкт буде. Навчання представників малого і середнього бізнесу і обмін досвідом, знову ж таки, у Швеції. Це нові проекти, які нами зараз напрацьовані, вже є домовленості, де буде допомога від уряду Швеції. Проекти, які написані, це адаптація учнів профтехучилищ до виробництва. Це надзвичайно важливе питання. Ми знаємо, які важливий такий елемент реалізований в методології. Так, краще буде, яка методологія напрацьована в Швеції, а потім вже і по Європейському Союзу, і в Росії реалізований такий проєкт. Ну, якщо сьогодні брати статистику, то після закінчення професійно-технічного училища десь 20-25% учні йдуть на виробництво. Після реалізації проєкту у наших північних сусідів 85-90% учнів профтехучилищ йдуть на виробництво. За рахунок чого? За рахунок того, що вони змінили підходи і в навчальній програмі, і вже з товаровиробником працює. 2018 року представники Єврорегіону Дністер планують розвивати вже діючі програми, напрацьовувати нові проекти для покращення життєдіяльності територіальних громад. Залучатимуть органи влади, виробників, громадські організації. Для подальшого міжнародного співробітництва налагоджуються багатосторонні контакти з країнами Європейського Союзу та Східного партнерства. Опалювальний сезон триває. Щоправда, зима у нас видалась поки європейська, не надто холодна. Однак в домівках має зберігатися комфортний температурний режим за будь-яких погодних умов. До комунального підприємства «Вінниця-Міськтеплоенерго» часто надходять скарги від вінничан, що батареї їхніх квартир ледь теплі, а в сусідніх помешканнях відкривають квартирки, аби було не так спекотно. Ми спробували розібратися у причинах розбалансування внутрішніх будинкових мереж та хто насправді має відповідати за якісне опалення багатоповерхівок. Тож наступна рубрика «Компетентно про тепло». Ми спробували розібратися в причинах неякісного опалення в помешканнях деяких вінничан на прикладі багатоповерхового будинку, що знаходиться за адресою вулиця 600-річчя, 28. Однак перш ніж шукати винних, розповімо про так звані зони відповідальності усіх сторін, які забезпечують тепло у ваших домівках. Комунальне підприємство Вінницької міської ради «Вінниця-Міськтеплоенерго» займається виготовленням, транспортуванням та постачанням теплової енергії, зокрема це послуги з централізованого опалення та гарячого водопостачання. З однієї сторони, теплопостачальне підприємство проводить увесь комплекс заходів, аби теплоносій поставлявся споживачам відповідно до усіх норм. Це проекти по реконструкції котелень, обладнання, теплових мереж, тобто весь повністю комплекс заходів. Наша основна мета – доставити теплоносій так,
транспортувати його, доставити теплоносій гарного, якісного і відповідно до всіх показників. Що ж на рахунок скарг? Так, споживачі деякі говорять про те, що насилають нам на сайт, зокрема, онлайн-скарги, що в деякого є холодні батареї. Які далі дії, які вчинки? Так? Ми маємо розмежувати поняття, хто за що відповідає. Якщо в приміщенні холодна батарея, що далі нам робити? Це не завжди означає, що проблеми саме теплопостачального підприємства. Я на цьому наголошую. Наша зона відповідальності закінчується зовнішньою стіною будинку. Все, що далі, все, що всередині будинку, за це відповідає балансоутримувач. Отож, аби розібратись у механізмах подачі теплоносія у квартири, спускаємося до підвального приміщення, де встановлено тепловий лічильник на даний будинок. Ми знаходимося зараз на вході теплопостачання. Значить, саме цей будинок опалюється, споживає послугу з централізованого опалення. Тобто тут ми бачимо трубопроводи, які заходять в будинок, саме це місце, узол воду, який обладнаний тепловим лічильником. Ось ми бачимо сам циферблат теплового лічильника, витратомірну ділянку і два датчика, які фіксують температуру подаючого трубопроводу та зворотнього трубопроводу. Він обраховує кількість теплової енергії, яка фактично приходить на даний будинок. Ця кількість теплової енергії нами чітко фіксується. Ось якщо ми можемо подивитися, встановлений оцей елеваторний вузол тут у нас. В елеваторному вузлі в цій частині знаходиться сопло, яке фіксованого діаметру, і воно фіксує ту кількість теплової енергії, яка повинна бути подана на даний будинок. Зараз ми бачимо, що даний будинок працює в температурному графіку, від якої постачається теплова енергія від даної котельні. Тут вона буквально у нас через дорогу. Значить, робота теплового лічильника і взагалі елеваторного вузла задовільна. Ми провели параметри, тобто кількість тепла, яка йде зараз на даний будинок, відповідає нормативній і повинна забезпечувати мешканців житлового будинку нормативною температурою в приміщеннях. Однак трапляються випадки, коли у помешканнях споживачів радіатори батарей все одно холодні або прогріваються частково. Аби з'ясувати, чи залишаються задовільними показники теплового лічильника, перш за все, варто звернутися до старшого по будинку. Питання в чому виникає? Буває, деякі мешканці будинків, яких вибрали власники, співвласники даного житлового будинку, відповідальними за теплові лічильники, вони, не знаючи, яка повинна бути витрата нормативною, ось тут, на витратомірі, перекривають більше дозволеного, і за цього порушується циркуляція по будинку в внутрішньобудинковій мережі. По цій причині стояки і контура, які знаходяться ближче до елеваторного даного вузла, прогріваються задовільно. Ті квартири, які знаходяться більш далі, при пониженій витраті мають параметри, які не відповідають нормативній температурі в приміщенні. Тобто 18 градусів всередині будівлі і 20 градусів в квартирах, які знаходяться по краях. У даній багатоповерхівці проблем із нерівномірним прогріванням системи теплопостачання немає, запевняє старша по будинку Світлана Чистоколяна. Можна сказати, що на все нормально. Коли буває, що на дворі тепло, то нам приходять і там трошки відключають, щоб було прохолодніше. От. А так ми не жалуємося, у нас 18-20 градусів, от, навіть 22. Вінницькі тепловики запевняють, зі свого боку зробили усе можливе, аби об'єкти житлового фонду, що опалюються централізовано, були якісно забезпечені теплом. Багатоповерхівки міста на 95% обладнані тепловими лічильниками. Кабінетом міністрів України було надано зобов'язання всім теплопостачальним організаціям по Україні до кінця 2017 року забезпечити 100% обліком житлові будинки в місті, да, наприклад. Тобто наше підприємство не є виключенням. У нас був і так високий показник по забезпеченню тепловими лічильниками житлових будинків. Він складав в районі 70%. Тому в цьому році
році по інвестиційній програмі ми встановили ще 266 лічильника, що майже призвело до 95-97% забезпечення житлового фонду. Тобто лічильники теплові не встановлені на даний момент тільки в тих випадках, де це або технічно неможливо, або необхідно провести додаткові роботи, щоб обладнати будинок вузлом обліку теплової енергії. Якщо не було жодного втручання у роботу даного приладу, тоді звертайтеся до балансоутримувача ЖЕКу, ЖЕО чи ОСББ. Адже саме представники житлово-експлуатаційної організації відповідають за утримання внутрішньобудинкової системи. Самою головною причиною є несанкціоновані якісь дії, тобто без погодження з КП ВМР, Вінниця міськтеплоенерго, або експлуатуючою організацією. Тобто вони, наприклад, в квартирі передбачено перед опалювальним приладом перемичка, яка повинна розподіляти рівномірно по під'їзду, якщо це вертикальна розводка, кількість теплоносія. Тобто певна кількість теплоносія повинна заходити в опалювальний прилад, а інша кількість теплоносія повинна спускатися в квартиру, яка знаходиться нижче даної. Да? Коли цю перемичку зрізають, наприклад, тоді весь теплоносій проходить через батарею. В даній квартирі може бути жарко, вони відкривають вікна, а в квартирі, яка йде нижче них по руху теплоносія, відповідно батареї стають холодні. Тобто я просив би всіх мешканців не втручатися, не порушувати законодавство в теплопостачанні, не порушувати гідравлічні режими в системі внутрішньої будинкові централізованого опалення, гідравлічні і теплові. Тому буває, мешканці самі міняють трубопроводи в квартирі. Тобто тут треба звертати увагу, що при заміні трубопроводів ми повинні забезпечити внутрішній діаметр. Часто бувають випадки, коли батареї гріють добре, але в квартирі все одно холодно. Тоді проблема в самій будівлі, адже більшість будинків радянського зразка мають великі тепловтрати – близько 70%. Аби вберегти тепло у домівках, варто подбати про їх утеплення. Це, власне, вся інформація, яку ми підготували для вас на сьогодні. Нехай Новий рік принесе кожному з нас щастя, процвітання і такий довгоочікуваний мир. А я нагадую, що проєкт «Економічний вісник» ви можете переглянути не тільки на каналі Вінтера, а й у мережі Facebook та на каналі YouTube. Побачимось!